На календарі 8 березня, вівторок. Сонце зійшло о 6:17, захід о 17:48. Місяць у рибах, йде 29-та місячна доба. За народним календарем 8 березня – обертиння. На обертиння птах гніздо знаходить. В день обертиння птах завиває гніздо, а переліт не летить із вирія. Горобці теж галасують, місця для гнізд ділять. Своєчасний приліт весною перелітних птахів обіцяє гарний урожай хліба. Якщо птахи в'ють гнізда на сонячній стороні дерев та будинків – до холодного літа і навпаки. Якщо в цей день випадає сніг, то й святий тиждень буде холодний. Якщо буде сухо, то не чекай дощу й Великдень. А ось якою буде погода сьогодні, 8 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 8 березня 2016 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер східний – 3,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 756 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря – 59%. У Миколаєві нічна температура – плюс 5 градусів, а в день – 14 градусів тепла. На територію області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 4, плюс 6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 9-15 градусів тепла. Це був прогноз погоди, і хай вам щастить!